Сьогодні маю за високу честь вручити ще одну зірку Героя України рідним полковника Євгена Пікуса, його мамі Ганні Феодосівні і рідному брату Михайлу, теж прикордоннику. Євген загинув смертю хоробрих в серпні 2014 року біля селища Талове Станично-Луганського району. Сталося це під час бою з російською диверсійно-розвідувальною групою, яка діяла під прикриттям бронетранспортерів, БМП та бойових вертольотів Збройних сил Російської Федерації. І незважаючи на перевагу ворога в особовому складі та техніці, наші прикордонники змусили загарбників відступити.